Олена Живко, голова громадського об'єднання добровольців, є з нами. Доброго вечора вам, пані Олено. Скажіть, будь ласка, з чим добровольці сьогодні прийшли на цю сесію? Що вони, власне, хотіли від депутатів і міського голови? І чому відбулося те, що відбулося, штовханина і фактично проривання в стіни райдержадміністрації? Ну, власне, хочу зазначити, що коли у Києві обирали запобіжний захід нашому меру Андрію Садовому, наша організація прийшла туди з мирним пікетом. Це право гарантоване Конституцією, ми мера пікетуємо не вперше. Тобто ми вимагали від суду обрати більш жорстку міру запобіжного заходу Андрію Садовому. Після цього, повернувшись до Львова, багато бійців з нашої організації побачили себе на сайті, який належить дружині Андрія Івановича, з написом «Галицькі тітушки. Розшукуємо молодиків, які за гроші їздять на акції». Жодного фото, відео підтвердження, що хтось з представників об'єднання добровольців отримував кошти, чи такі факти мали місце, немає. Тобто це просто видумка і наклеп. Мушу зазначити, що одним з таких людей є Іван Пліш, який, власне, на Майдані отримав кульове поранення в голову, нагороджений орденом президента за мужність і отримав це кульове поранення від тітушок. І тому сьогодні таку людину називати безпідставно, виключно за мирний пікет тітушку є неприпустимим. Ми на прес-конференції звернулися до журналістів, ми звернулися до Всеукраїнської спілки журналістів України, до Андрія Івановича, спростувати або видалити цю інформацію. Однак жодної реакції не було, абсолютно жодної реакції не було. Сьогодні ми також подали заявку і прийшли під стіни Шевченківської районної адміністрації, оскільки сесія міської ради відбувається тепер там. Коли я захотіла зайти всередину, я підійшла, взялася за дверну ручку, на що 5 молодиків у чорній формі, муніципальна варта, почали мене виштовхувати без жодних заперечень. Тобто там, чому ви йдете, куди ви йдете, представтеся, жодних пояснень. Один схватив мене за шию і просто виштовхало. На що, звичайно, представники об'єднання добровольців не могли спостерігати, як їхнього керівника, до їхнього керівника застосовують силу. І, звичайно, хлопці підійшли і почали мене відтягувати, і вийшла штовханина. Внаслідок цієї штовханини двері відтиску луснули, і ми просто зайшли на сесію, де депутати радо підтримали наші вимоги протокольним дорученням. Створили комісію, яка розбереться по даному факту. Чому так? Чому Львів тільки на словах відкритий для людей? Чому мешканці, люди не можуть зайти на сесію? Чому такі речі відбуваються? Це питання, напевно, до нашого мера, який називає себе мером європейського міста, а насправді ховається і втікає. Сьогодні, до речі, він також на сесію не з'явився, а як щур переклав відповідальність на своїх представників у мерії. Тобто, за вашою думкою, кому це вигідно? От в такому світлі виставляти Львів і так, щоб це виглядало? Ви розумієте, проблема в тому, що мирні акції пікету, тобто і право на пікет, вони гарантовані Конституцією, європейськими нормами. І ми пікетували і Андрія Івановича, і діючого президента, і попереднього президента. І це наше право як громадськості. І такими діями Андрій Іванович і його ресурси, наближені до нього, не лише нівелюють взагалі поняття добровольців, але й усієї громадськості загалом. Тому що завтра будь-який пікет, телеканали Путіна, Медведчука і інші будуть називати проплаченими. Ми добре усі пам'ятаємо, як Революцію Гідності регіонали називали проплаченими. І таке немає місця. Я за чесну журналістику, а не за вказівки мера. Є факт, зробили, записали. Будь ласка, пишіть про це. Ну, коли фактів немає, безпідставно звинувачувати людей, ну, це просто неприпустимо. І ви розумієте, що людина після поранення від тітушок в голову ледь відійшла, не дивлячись на те, поїхала на схід захищати Україну з важким станом здоров'я на фронт. І сьогодні ми, як його оточення, як практично їхня сім'я, не можемо такого дозволяти у Львові. Тому що Андрій Іванович, допоки усе патріотичне середовище було зосереджено на війні, допомогою фронту, участі в бойових діях, дуже сильно розслабився. Він думав, що йому акція «Львов говорить по-русски» зійшла з рук, що «Альфа Джаз Фест», коли ми ховали наших побратимів, грала музика, зійшла з рук, і далі він буде ображати, і це буде сходити з рук. Ні, крапка. Якщо закон не діє, ми маємо моральне право акціями вимагати справедливості. Для цього громадськість і є. І сьогодні безпідставно ображати наших побратимів ми не дозволимо нікому, тому що ці люди зробили мир. І просто поливати їх брудом, діючи на руку Москви, сьогодні ми часто бачимо усі себе на сайтах трибуналу, на російських сайтах, на сепаратистських сайтах, ну, вибачте, на львівському сайті,
обізвати ветеранів війни тітушками безпідставно і подати їх в розшук, ну скажіть, будь ласка, це є патріотичний Львів, це мер патріотичного Львова, чи це мер просто проплачена тітушка, який забув, що поки він розкрадав наш Львів, ми захищали цю країну. Дякуємо вам, Олена Живко.